Шановні захисники, щиро, сердечно вітаю вас із Днем захисника України. Це свято увібрало в себе багаті славні козацькі традиції. Воно особлює мужність та героїзм оборонців і визволителів рідної землі впродовж цієї багатовікової української історії. Пресвята Богородиця вважалась покровителькою і заступницею славного війська козацького та всього українського люду. І сьогодні ми звертаємось до Матері Божої з проханням про мир, добро, благополуччя, про гідне і щасливе майбутнє нашого народу. Саме сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, що захист своєї батьківщини – свята справа. Тих, хто потом і кров'ю боронить нашу землю нині, вшановує вся Україна. Перед кожним із героїв схиляємо голови. У них вчимося по-справжньому любити батьківщину. Сердечно бажаю вам щастя, радості, добра та наснаги на успішні починання на користь вітчизні. Нехай єднає нас незгасне світло віри і допомагає високе покровительство Пресвятої Богородиці.